Краса навколо просто незбагненна. Чарівні квіти зранку у росі. Якби нам не війна і біда щоденна, то б милувалися красою всі. Ми б квіти нашим любим дарували, щодня б співали радісні пісні, а діти б квіти у вінки вплітали. І були в нас думи світлі і ясні. Ми бачили, як зацвітають вишні, і у цвіт вбирається уся земля, а яблуні стають рожеві й пишні, і зеленіють житом всі поля. І все це ми б захоплено сприймали, раділи б щастю і земній красі, і в синь небесну радо поглядали, та задоволені були б усі. Та зараз небо бомбами лякає, ракети в нім, ворожі літаки, Росія підла, нас усіх вбиває. Скрізь чути глум і їхні матюки, та не радійте, бо прийде розплата за смерть і кров, і за сльозу, дітей сльозу. Вас вернеться додому небагато, ви гніву нашого відчуєте грозу.